Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку вимірювання кутів у просторі. Для початку визначмо кут між прямими у просторі. Якщо дві прямі перетинаються, то кут між цими прямими визначається так само, як і в планіметрії, оскільки ці прямі лежать в одній площині. Зауважмо, що з чотирьох кутів, які утворилися при перетині цих прямих, вибираємо той кут, величина якого не більша за 90 градусів. Вважають, що кут між двома паралельними прямими дорівнює нулю градусів. Залишилося відповісти на питання, як нам знайти кут між мимобіжними прямими? Адже вони не лежать в одній площині. Означення, кутом між двома мимобіжними прямими називають кут між прямими, які перетинаються, і паралельні відповідно даним мимобіжним прямим. До речі, кут між мимобіжними прямими також не може перевищувати 90 градусів. Застосуємо набуті нами знання. Для розв'язування задач. Задача перша A, B, C, d, А1Б1C1Д1 куб потрібно знайти кути між прямими. Пункт перший А1Д1 D1 і Д1С1. D1, Пункт другий АБ1 І ДЦ. Пункт третій ав 1 і Д1С. Сподіваюся, що ви встигли записати умови всіх пунктів. Адже ми переходимо до розв'язання першого з них. Розгляньмо прямі А1Д1 D1 і D1C1. Вони перетинаються і лежать в одній площині. Тоді кут між ними визначаємо так само, як і в планіметрії. А оскільки ці прямі містять сусідні сторони квадрата, то і кут між ними 90 градусів. Пункт 2. Прямі ав 1 і ДС мимобіжні. Наприклад, можемо взяти площину сс 1 д Д1Д. Пряма ДС вже належить площині, а проєкція прямої ав 1 це пряма DC1, оскільки вони паралельні. Тоді кут між мимобіжними прямими ab 1 і DC — це кут між прямими DC1 і DC. Або ж між діагоналлю і стороною квадрата. А отже, 45 градусів. Пункт 3. Перейдімо до знаходження кута між прямими ав 1 і Д1С. Аналогічно до попереднього пункту можемо зауважити, що прямі ав 1 і dc 1 паралельні. Отже, знайдімо кут між прямими dc 1 і Д1С. Цей кут дорівнює 90 градусів. Як кут між діагоналями квадрата. На наступному занятті ви дізнаєтеся про вимірювання кутів у просторі між прямою і площиною, а також між площинами. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!